на нараді міністра МВС України Арсена Авакова з активом міста Слов'янська затримано секретаря Слов'янської міськради Олександра Самсонова. Його вивели з будівлі у наручниках і посадили у службовий автомобіль. Чиновнику інкримінують пособництво терориста. Справу порушено за фактом створення незаконних збройних формувань. Самсонова доставили до Ізюма. Нагадаю, вчора на 2 місяці заарештували екс-мера Слов'янська Нелю Штепу. Її теж підозрюють у зазіханні на територіальну цілісність і недоторканність України. Вона перебуває у Харківському СІЗО.